Доброго всім дня! Вітаю на каналі Street Car Mechanic. Сьогодні будемо вручну прочищати форсунки. Звісно, знімаючи їх. Я пізніше планував повну промивку паливної системи, але в принципі не рекомендовано на великому пробігу це робити одразу. Бо частково, якщо якась форсунка розрушена чи має якісь дефекти, то з неї кераміка може випасти в впускний колектор і попасти в циліндри. Промивати будемо очисником для карбюраторів. Ось це паливний шланг, який підходить до паливної рампи. Тут головки всі на 10. І кріплення ще ось там, теж на 10. Два кріплення самої рампи. Відкручуємо ці винтики і витягнемо рампу разом з форсунками. Попередньо треба від'єднати їх від конекторів і обов'язково зняти клеми з акумулятора. Першочергово, щоб коли ми будемо знімати рампу, щоб не палився бензин, бо тут може бути 2,5, 3,5, 4 атмосфери тиск. І залється паливом все. Треба зняти тиск. Яким чином ми це зробимо? Ми відключимо паливний насос і заведемо автомобіль. Таким чином паливний насос не буде накачувати паливо в рампу, а форсунки будуть спускати тиск в циліндри. Машина буде працювати, доки не заглохне самостійно. Ось так ми це зробимо для початку. Поїхали. Відкриваємо блок реле. Дивимося. Ось у нас fuel pump реле, тобто це реле насосу бензинового. Так, і ось тут знаходиться 20-амперний запобіжник для цього насосу. Дивимося, ось він. 1, 2, 3. Третій. Тож його нам треба дістати звідси. Спробуємо. Оп, дістали. Обережненько його відносимо, кладемо в салон, заводимо автомобіль і чекаємо, аж допоки двигун не заглохне. Так, ще раз можемо спробувати. Все. Тиск ми скинули. Наступним чином ми йдемо далі дивитися, що тут у нас відбувається. Закриваємо кришку з запобіжниками. Візьмемо ще ключ на 10, рожковий маленький, ось такий, для того, щоб зняти клеми з акумулятора. Відкручуємо клеми з акумулятора. Я зазвичай знімаю обидві, щоб не було ніяких вже питань, що там плюс знімати чи мінус знімати. Ось так, робимо все максимально безпечно. Так, це сюди кудись спрячемо, щоб нам не заважало. Звісно, було б простіше, мабуть, щоб зняти воздуховод, але ми цього робити не будемо, бо тут, в принципі, ось два гвинтика відкручуємо і треба лише підкласти туди якусь ганчірку, щоб паливо не полилося нижче.
Обов'язково не можна палити. Тримати вогнегасник завжди поруч. Це обов'язково. Відкриваємо кришку. Далі беремо головку на 10. Для зручності можна взяти подовжувач, але це як кому підходить. На 10. Так. Втягаємо рукавички. В деяких відео показують, що вони знімають реле, але головне, щоб не було подачі електрики на паливний насос. Це головне. В принципі, як ми бачимо, можна знімати, можна не знімати. Я маю на увазі жгут із проводами. Але ми знімемо. Про всяк випадок, щоб нам нічого не заважало, коли будемо встановлювати. Також дивіться обов'язково, щоб було чисто, щоб не потрапив потім бруд в пуск двигуна. Обережненько викручую. Один. Другий, третій. Викрутили. Так, поїхали далі. Наступним чином нам треба зняти подачу живлення на форсунки. Як це зробити? Зараз спробуємо. Вони дуже тугі. Треба, бачите, так натиснути, щоб вона щелкнула трошки. Оп. 3. 4. Відкладаємо жгут в сторону. Можна тут ще від'єднати масу. Я думаю, що це маса, в принципі. Ось і він, в принципі, трошки звільняє нам простір для того, щоб ми могли спокійно працювати із рампою. Так, це в нас що таке? Я навіть не уявляю, але є якийсь додатковий тут роз'єм, який бажано, можливо, теж зняти. Не знаю як. Ну, то нехай буде, як кажуть. Ось у нас впускні отвори для самої, скажімо так, подачі палива. Тепер нам потрібно відкрутити оці гвинти. Так, тут завжди щось заважає. Тут маса на гур, чи що це? Да, мабуть. Його теж від'єднаємо. Можна було більше відвернути цей жгут. Так, обережненько. Його тиснемо
Тут все, в нас звільнилося більше місця, тепер можна вільно працювати. Можна зараз обробити додатково, почистити, протерти, щоб там було мінімум бруду. Бо він може попасти прямо в циліндри, що є не дуже добре, як ми знаємо. Беремо очисник карбюраторів, універсальний засіб, оп, і мене почистили заодно. Беремо ганчірки якісь невеличкі і саме навколо форсуночок чистимо від бруду. Машину в такому стані заводити не можна, поки не випарується весь очисник карбюраторів. Беремо щіточку і трошки тут от все прибираємо. Що спочатку від'єднувати? Шланг чи рампу? Я думаю, що правильніше було б від'єднати ці два гвинти, потім відкрутити подачу палива, щоб можна було одразу заткнути пальцем отвір рампи і витягнути її звідси разом із форсунками. Тож рухаємося далі. Тут брудно, капець. Тож наступним чином ми підкладаємо сюди ганчір'я, якомога більше, кого багато немає, підкладайте скільки є. У мене тут є такий невеличкий запасик НЗ-шний, тож максимально хочеться зняти цей патрубок, як ніколи. Але будемо робити так. Що у нас? Там щось незрозуміле таке. Добре, нехай буде. Не будемо чіпати. Хоча не знаю, чому б і ні. А це від'єднаємо. Це у нас що? То у нас якийсь теж коннектор. Оп, дуже легко знявся. Лишилось тільки оцей повністю підігнати, відхилити. Напевно, теж якийсь там є защолка, боюся зламати. Так. Ну добре, будемо обережними. У нас збільшилася кількість простору. Завжди, в принципі, всі майстри створюють максимальний простір для, скажімо так, вільної роботи. Ось, це правильний підхід. Тож, бо будемо намагатися відкручувати рампу. Тут ключик не на 10, скоріш за все на 12, чи можливо навіть на 14.
11. Я думаю, ні. Що у нас тут? 14. Спробуємо 14. Ні. На 13. Так. Ні. Тож на 12. Ах. Ці ігри з розмірами 10 ще. Це завеликі, одразу видно. Це у нас що? 12. Спробуємо 12. О, 12 це він. Зірвали. Тепер обережненько ручками відхвинчуємо. Не дуже тут зручно, хоч знімає впускний колектор. Не викручується. Тож беремо цей ключик і поїхали. Як в старі добрі часи. Обережненько дістаємо, щоб потім не відкручувати захист і не лізти туди глибше. Ще нам масляний щуп тут допомагає трошки, але то вже таке. Є. Поки нічого не впустили. Це вже добре. Так, ось як бачимо, рампа в нас вільно ходить. Щоб її зняти, треба від'єднати паливний шланг. Можна його від'єднати від магістралі, але він уходить десь туди далеко. І це буде складно, скажімо так, м'яко кажучи. Так, що у нас наступне? Наступне у нас відвинчування цих двох гвинтів. Скоріш за все, ключиком будемо це робити на 10. Там простіру не так багато, тому скористуємося чим скористуємося. Ну, верхній можна від'єднати цим ключом. Так, вони легко скручуються, ці гаєчки. Тому можна, в принципі, звичайним рожковим ключем на 10. Ось таким от. Сюди дістатися і послабити трошки. Точніше, послабивши, відкрутити повністю. Так, наче ми його послабили. Так, є. Я роблю це вперше.
Тому вибачайте, якщо щось я роблю неправильно. Напишіть в коментарі, як можна було б це зробити краще, або навіть взагалі не потрібно робити, чи щось таке. Будь-що. Звільняємо місце для того, щоб якщо там буде у нас бензинчик, вставляємо максимально, можливо, туди бутилочку ще зробимо зараз. Ось так. Думаю, цього вистачить нам. Ось так. Але тут її нікуди немає куди навіть і пхати. Добре, знімаємо на свій страх і ризик. Що у нас воно не совається? Не знаю навіть. Щось заважає. Щось заважає. А що заважає, не зрозуміло. Спробуємо її трошки викруткою піднаживити плоскою. Беремо плоску викрутку. Де плоска викрутка? Не ясно. Не ясно. Що будемо робити? Пробуємо ножиком. Що робити? Десь плоска викрутка поділася. Головне не порізати ніякі тут контакти. Трохи пішла, зсунулася. Спробуємо зараз сильніше потягнути просто. Оп! Як я обіцяв, бензинчик у нас пролився, тож затикаємо пальцем і витаскуємо форсуночки. Ось вони. Як у нас виглядають. Бензин зайвий зливаємо. Відерце. Так. Гнізда тут треба обережненько заткнути. Під кожне беремо окремий папірець окремий. Головне з краю нічого туди не запхати. Так, затикаємо одну, мало ли що пил, бруд всілякий буде летіти. Так, це я погано зробив. Вже щось туди насипалося. Вставляємо таким чином, щоб ні вітер, ні дощ не заважали. Завжди будьте готові до того, щоб закрити капот, якщо дощ піде, чи щось таке, щоб можна було сховатися, а потім продовжити. Дякую. Наступний етап – це чистка форсунок. І так, приступимо до чистки форсунок. Як вони кріпляться? Давайте подивимось. Тут є такі щолочки. Їх знімаємо. Треба обережненько якось їх одночасно з двох сторін. Оп. Одну зняли. Кладемо в той послідовності, як стояла рампа.
Краще, мабуть, їх одночасно якось розсувати. Я не знаю, як це одночасно зробити, але вони дуже такі потужні. Тож працюйте в рукавичках, щоб потім ручки були не покоцані. 3. 4. Так само потім дістаємо форсуночки, запам'ятовуємо, як вони стояли. Ух ти, як потужно сидять вони. Оп, одна. Друга. Третя. І четверта. Це зняли. Я сподіваюся, ви це бачили. Так, що у нас тут є? Ось такий ось номерочок. 25310-25120. Фірма невідома. Більш-менш вони такі чистенькі, я подивлюся. Але наша задача зараз прочистити рампу, прочистити форсунки. Можна почати з рампи. Наберемо в неї трошки хоча карбюраторів. І протремо як слід від бруду, щоб потім нам довелося його виколупувати зсередини. Люка летить. Так, чистимо. Чистимо. Все було чистеньке у нас. Тут якийсь нагар чи що, це не зрозуміло. Так, ну, ще раз пройдемо. В зворотньому шляху, щоб звідти витикала кава. Лишаємо рампу тут, нехай підсихає. Перейдемо до форсунок. Спочатку почистимо їх ззовні. Можна краще, мабуть, щіточкою це зробити. Чистимо спочатку щіточку, перейдемо до форсуночки. Всі прокладки ці вони маслостійкі, тому, в принципі, ну, хоча тут є розчинник, так, одна є, будемо викладати на чисте. Ну і так, пройдемось по всіх. Побачимось на наступному етапі. Це буде етап підключення
генератора шим і промивка форсунок при подачі на нього імпульсів таких самих, як подає двигун. За допомогою цього дивного китайського девайсу, який ще я не тестував, якщо чесно. Настала черга підключення чудо-девайсу. Називається він інжектор-тестер. Зараз ми подивимося, як він взагалі працює. Чи працює, теж не знаю. Це на свій страх і ризик. Але зайвим дізнатися, як ті знімаються, скажімо так. Тут є додатково такі ось штуки, які, я так зрозумів, тягаються. Ця замала, а ця в самий раз підходить, тягається ось так. Сюди ця штука, потім знімається ковпачок очисника. Візьмемо там, де тиск побільше. В принципі, нам треба трошки під тиском це зробити. Ось так зажимається, сюди підключаються два контакти. І будемо дивитися. Плюс-мінус неважливо. Головне, щоб був плюс і мінус. І найближче вибираємо проводки. Так. Під'єднуємо девайсик. Тиску тут високого не буде. Ці в нас закоротяться чи не закоротяться, не знаю. Як пощастить, мабуть. Під'єднуємо клеми. Плюс, мінус. Під'єднали, він у нас запрацював. Подивимось, що у нас тут є. Шорт. Бачите? Щось плюється. Працює. Тепер під'єднаємо до балону. Спробуємо протестувати на балоні вже. Так, кудись вона поділася у нас. Ага, вона в нас вилетіла, її треба теж притримувати. Під тиском. Вона дуже хоче вилетіти звідти. Щось воно плюється, мені не подобається, як що попало. Тому що я вставив її навпаки. Тож під'єднуємо правильно. Тримаємо саму форсунку, натискаємо і другий режим. Третій режим. Нічого не відбувається. Четвертий режим. Це вже, я так зрозумів, це комплексна така чистка. Будьте обережні, це дуже, скажімо так, серйозна річ. Трохи погуділо, мені це більше всього подобається. Вмикаємо п'ятий режим. Тут взагалі як поливайка вона працює. Так, ми зараз зробимо щось таке зручне, для того, щоб у нас трошки було під кутом посудіно. Ось так. Тут, бачите, все тече. Ай,
Будьте дуже обережні. Все в бензині. Мінімальна іскра і може бути якась лажа. Тож тримаємо форсунку і граємося з режимом. 6-й режим. Сьомий режим. Восьмий режим. Так, ну плюс-мінус ми запам'ятали, як воно працює. Від'єднуємо. От, пшикає. Від'єднуємо цю форсуночку, вважатимемо її почищеною. Так, беремо наступну. Головне не переплутати сторони. Під'єднуємо до фіксатора. Будемо цього разу трошки розумнішими вже. І подивимося, що в нас відбувається з другою форсуночкою. Тримаємо форсунку, тримаємо цей, подаємо тиск. Ох, діє як. О, краще стало вже. На другому режимі. На третьому режимі. Третій режим не працює. Четвертий. Так, досить. На п'ятому. На шостому. На восьмому. Хай трошки попихтить. Так. Я зрозумів, як це робити. Піднімаємо форсунку з балончика. Вона зніме тиск. Все, тепер можна вільно знімати її. Будемо вважати, цю прочистили. Так, ну і так з усіма. Далі наступним кроком, коли я все прочищу, я зберу їх на рампу, встановлю фіксатори і будемо все збирати в зворотньому порядку. Тож, побачимось. Вирішив зняти ще декілька відео стосовно цього приладу. Так, ну, поїхали. Перший режим. Робимо 10 пшиків. Як бачили, що перший був дуже таким заливаючим.
Прилад працює, але головне правила безпеки і правильно знімати форсунку з балона. Третій не працює у нас третій. Четвертий зато працює гарно у нас. Як бачимо, основне, що коли ми не подаємо живлення, то з форсунки не лється нічого. Це означає, що вона не заливає циліндри, не будучи активований. Так, стоп, п'ятий. Ось так десь вона і має працювати. Шостий. Сьомий. Восьмий. Восьмий найкращий, як на мій розсуд. Це вже четверта форсунка. В принципі, двох балончиків вистачає для того, щоб промити всі форсунки досить нормально. Чекаємо. Як відключати? Послабляємо тиск на балон, тиск спускається через форсунку і виключаємо форсунку. Тепер можемо знімати. Не буде ніякого пшику. Ось таким чином це і відбувається. Наступний крок, як я вже і сказав, буде монтаж назад. Отже, збираємо рампу, вставляючи в неї форсунки. Тобто рампа в нас в машині стояла так, значить коннектори мають бути до себе. Ось так. Вставляємо всі 4. Попередньо, як за старою звичкою, трохи треба підмазати силіконовою змазочкою резинки. Так. Щоб воно все файненько туди зайшло. До такого, якби, щелчка невеличкого. Головне маслом не попасти всередину форсунки, бо в принципі може. Тому обережненько так полили, пальчиками трошки розмазали і вставляємо. Друга. Є. Третя. Третя. Щоб не перекосило, головне. Щоб не перекосило. Прокладочку треба змащувати. Так може десь перехилитися в інший бік. І все тоді буде щось пропускати. Чи не буде тримати тиск. А тиск там шалений, нагадаю. 4 десь атмосфери. 2,5-4. Отже, наступним чином ми вдягаємо ці скобочки. Вони в нас стояли ось так. Як бачимо, так, трошки відгинаємо.
Ось я так зрозумів. От під цей пасик тут спеціальний виріз. Він має тримати його. Ось так. Якось. Ось так. Так, що ми тут бачимо? Тут не попало. Так. Так, зараз наче все добре. Наче все добре, вона не має нікуди подітися. Ні, погано, погано, погано. Має зайти далі. Чи ні? Ні, наче все. Так робимо з іншими форсуночками. Невеличка поправочка. Тут у форсунок є ось такий пазик. І скоба має саме туди зайти. Тому трошки відсуваємо і монтуємо. Починаючи з цієї першої, трошечки відсуваємо. І от туди в пасік має скобочка ця увійти. Ось як це робиться. Отак. Всовуємо її трошки. Наживляємо. Наживляємо. Яли-пали. Так теж не треба робити. Беріть з мене приклад. Можливо, треба десь нижче це якось робити висотою. Трошки отак. І натягнемо на фіксатор. Тут головне, щоб воно в пасік попало і підштовхнули, все, є. Ну і так робимо з усіма. Отже, смонтували рампу. Вона має виглядати так. Там не має бути ніякого бруду. Контактики ми помили. Самі форсуночки блищать. Тож, пішли монтувати. Що в нас тут? А в нас тут заглушечки. Обережненько забираємо їх. Десь кладемо подалі від очей. Так. Вставляємо форсуночки. Передньо забравши шланг. Паливний шланг. Ось так ось. Не зачепивши. Бачите, ми встановили їх неправильно. Рампа стоїть ось так. А хоча, можливо, і правильно. Ні, неправильно. Як я і казав, ці роз'єми мають бути згори. Подивився відео, там саме так. Тому перевертаємо форсуночки, попередньо знявши знов фіксатори. Вирішив все-таки зняти, як ми це робимо, бо в принципі тут все дуже тривіально. Ось попадаємо в пазик форсуночки, і двома руками вона дуже легко вдягається. То в кого набиті руки, то ті, мабуть, немає з цим проблем. Оскільки я роблю це вперше, то в мене виникають іноді такі дрібні складнощі. Але якщо все робити з розумом, без фанатизму, без зайвих зусиль, все вийде. Буквально 10-20 секунд. Чик. Перевернули. Направили на пазик. От так. Ось вони нерухомо стоять. Йдемо монтувати.
Трошки ще забув, треба ж і тут трошки підмазати кільця, ущільнювачі, бо в принципі вони теж мають якби проскальзувати туди. Ось, тут трохи сухенькі. Головне не попасти на сопло. Трошки прибираємо тут. Ось так. Рампа готова до монтажу. Підходимо до нашого блоку. Обережненько центруємо. Бачите, виткнув все ж таки бруд. Направляємо всі 4. Потім так трошки похитуючи її, рівномірно намагаємося їх заправити в свої місця. Ось наче встала. Наче встала наша рампа. Так, після цього під'єднуємо паливний шланг. Його треба з зусиллям туди запхати якось. Можна плоскогубцями. Такими ось. Так, трошки так. Раз. Піджимаємо. Його не можна покрутити, і тому він входить дуже не дуже. Так, спробуємо його змастити трошки силіконовим мастилом, універсальним засобом для всіх втулок, вкладок, там, де треба щось десь просунути. Так, змастили. Трошки. Тепер беремо пасатіше. Оп. І, як бачимо, мастило працює. Так, що робимо далі? Закручуємо рампу. Це наші гвинтики. Ось ці дві гаєчки. Спочатку нижню. Наживляємо. Закручуємо по максимуму. І верхню. Обов'язково їх треба підтягнути, бо в принципі це може спричинити виток палива на двигун і може бути лажа. Так, а лажу ми не маємо права допустити. Беремо ключик і ось так підтягуємо. Чомусь я одразу цим не скористувався, а використовував рожкову частину ключа. Без фанатизму теж вона в принципі просто тримає шланг, щоб він звідти не випав. Тепер прикручуємо саму рампу. Що у нас тут? Так, ну вона сама відцентрується. Рампи у нас оці на 12. Обережненько їх треба не впустити, головне. Можливо, навіть краще
в головку вставити. Знайдемо нашу головочку. Це вона наче. Да. Наживляємо так ось. І в нас є тільки один шанс. Оп. Чули, що різьба зіскочила трошки і можна рухати в інший бік. Беремо другий на 12 і так само його притримуючи монтуємо. Рухаємо в іншу сторону, трохи натискаючи. Як почуємо, що вона заскочила, щось я не чую. Добре, то вона, значить, попала вже в різьбу, то можна її загвинчувати. Не заходить, значить щось там не так. Щось там не так, по різьбі чи як, не зрозуміло. Кут неправильний вибрав я. Треба трошки отак посунути. О, зіскочила, трошки назад ще і попали в різьбу. Трошки якось тугіше вона йде, бо рампа на неї тисне, плюс масло щуп тут мені заважає. Але пішла. Вони якби особливої такої навантаження особливого вони не тримають, тому можна якби тут знов без фанатизму просто підтягнути і все. Переключаємо на інший режим. Все. Готово. Далі будемо під'єднувати роз'єми. Оцей незрозумілий початку. Дивимося, чи там все гаразд у нас. Наче все стало як і було. Рампа тримається, тільки з машиною можна з двигуном її вирвати. Тож, продовжуємо, під'єднуємо всі роз'єми. Рухаємось далі. Забрав я ганчірку звідти, бо вона трошки заважала. Незрозумілий роз'єм перший, як і було. Це у нас на форсуночки йдуть 4. Оцей роз'єм, який за щось відповідає. Можливо, датчик коленвала. Не знаю, не впевнений. Коленвал в іншому боці, але хто знає. Так. Обережненько все без зайвого тиску. Намацали. Так, подивимось, що це за роз'єм такий, як він працює. Так, ось два контакти і защолка. Нічого складного. Нічого складного, але все ж таки він чомусь не хоче вдягатися. О! Зайшов. Все заходить без зайвих зусиль. Тут дивимося ключик знизу. Бачимо виступ там. Намацали. Так, що у нас тут? Резиночка якась трохи підтомлена. Ось, зайшло. Так. Наступним чином ми під'єднуємо масу гура. Ось вона там блищить. Робимо це подалі від
обертових елементів цього шківа. Защолкну цю защолочку. Так. І під'єднуємо наші форсуночки. Чистенькі, почищені. Так. Має бути клік. Отак. Стояли, наче так. Але плюс-мінус тут не важливо вже. Якщо навіть переплутали, під'єднуємо жгут із проводами. Беремо головку на 10. Так. Всі не викладаємо одразу болти, бо вони люблять падати, де їх складно буде потім дістати. Наживили один. Зараз наживляємо другий. І наживляємо третій, останній по центру, щоб жгут нікуди вже не подівся звідси. Та і не так. Тут наче завис в повітрі. Тягуємо теж без фанатизму, бо пусной колектор пластиковий, як ви бачили, там латунні вставки, то вони дуже легко провертаються і потім вже нічого з цим не поробиш. Буквально чуть-чуть підтягнули. Все, досить. Так, ну що, будемо встановлювати запобіжник на місце. Проконтролюємо, чи все ми під'єднали. Тут ми від'єднували 3 роз'єми. Тут від'єднували 1, 2. Один з гура, один з головки. Так. Все у нас міцно тримається. Зараз будемо вставляти запобіжник і тестувати. Отже, вставляємо запобіжник на місце. Я це роблю за допомогою пасатіжів, бо в принципі туди дуже складно. А потім його заштовхуємо туди. Все, він стоїть. Закриваємо кришку з електронікою. Будемо заводити. Акумулятор. Без акумулятора ми будемо довго заводити. Під'єднуємо акумулятор. Підтягнемо мінусову спочатку. По суті, я не знаю, в чому різниця. Масу спочатку чи плюс. Але в тому, мабуть, є якийсь сенс. Всі кажуть, там спочатку треба плюс, потім масу. Напишіть в коментарі, чи є різниця, чи можливо в якихось особливих обставинах це має значення. Бо як на мене, то що маса на плюс закоротить десь, ще плюс на масу. Так, всі щупи на місці. Що ж, заводимо. Дивимося, чи не підтікає бензин. Включили запалювання. Почекаємо, поки насос накачає бензин в рампу. Ось. Наче накачав. Заводимо. Ура! Працює! Подивимось, що саме там працює. Чи немає ніде витіку бензину. Тут сухо. Все.
Двигун почав працювати, на мою думку, знову ж таки, після цієї роботи якось рівніше. Бачите, майже не рухається. Його менше кидає. Ось по шлангу можна подивитися. Тож, на даний момент це все. Як бачили, форсунки чисті. То, в принципі, і паливна система, можливо, чиста, але наступного разу ми спробуємо почистити очисником паливної системи, не знімаючи форсунки, під'єднавши замість паливного шлангу засіб для промивки двигуна паливної системи ВІНС. І проведемо процедуру по регламенту, як там вказано в інструкції, і подивимось, чи стане цьому серцю автомобіля моєї молодості краще битися. Отже, щоб провести всі ці процедури, нам знадобилося 2 балончики очищувача карбюратора, пасатижі, головка на 12, щоб відкрити рампу від двигуна, головка на 10, всі інші болти, ключик на 10, щоб зняти клеми з акумулятора, подовжувач, ключ з краповим механізмом, чудо-девайс, інжектор-тестер, вогнегасник обов'язково і рукавички. І як зазвичай перевіримо датчик дросельної заслінки, абсолютне навантаження над двигуном при холостому ходові і датчик масової витрати повітря ДМРВ. Щось подивимось, щось змінилося чи ні. Наче все лишилося, як і було. Зараз стабілізуються оберти і більш-менш адекватні будуть покази. Так. Ще додамо співвідношення повітря палива. Співвідношення палива-повітря. Зведемо його отак. Перемістимо нагору. Трошки можна збільшити. 14,63. При нормі 14,7. Ідеальне співвідношення між повітряно-паливною суміші. Навантаження трошки падає на двигун. Включимо кондиціонер, наприклад. Подивимося, як воно одразу збільшується. Тобто кондиціонер десь 10% потужності забирає, як ми бачимо. Максимальний холод поставимо. Ось. Холод пішов. 10-12% кондішн забирає потужності. Це на холостому ходові. Якщо додати обертів, дивно, 120% навантаження, це як? Бачили, так? Да? Виключаємо кондиціонер, дивимося. Трошки прокачали, прогазували, бачите, поступово зменшується. В цілому я процедурою задоволений, отримав неоцінений досвід, поділився з вами, друзі. Тепер ви зможете самі цю процедуру провести. Я навіть не уявляю, скільки зараз промивка форсунок коштує. Звісно, вона не професійна, але я зніму ролик з максимально наближеним до професійної чистки паливної системи на вулиці, без гаражу.
Тож ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, побачите нові мої відео. Гарного всім дня, на все добре.